Доброго ранку. Рада вітати вас у студії новин телеканалу «Миколаїв». Розпочинаємо наш інформаційний день коротким оглядом подій. У студії Тетяна Філіпова. Новини культури. Оголені жінки, абстракції та побутові ситуації зображені на полотнах столичного художника Євгена Семенюка. Миколаївці мають змогу побачити роботи київського митця у галереї «Рів'єра». Тут відкрилася його персональна виставка «Не просто гра». Євген Семенюк малює з 4 років. Каже, з дитинства був хуліганом, тож і картини пише достатньо сміливі. Всі роботи виконані у напрямі постмодернізму – акрилом або олією. Я завжди казав, що мої роботи не за назвою та не в лоб треба розшифровувати, а треба шукати весь час другий та третій план, другий та третій сенс. Там є сенси. За першочерговою іронією ховаються дуже серйозні речі. Миколаївці одразу помітили, що роботи Євгена не схожі на картини місцевих художників. Та попри сміливі теми, полотна киянина прийшлись до вподоби відвідувачам галереї. Судячи по цим роботам, у нас жодного художника такого почерку немає. Тому що я вже давно зрозуміла, що у кожного художника є свій почерк. Враження веселі. Це сучасне мистецтво, і воно сприймається зовсім не так, як класику ми сприймаємо. Тому мені більшість речей подобається. Деякі дивишся, як хуліганство якесь художнє. У виставковому залі представлено 30 полотен. Переважна більшість – це нові роботи, але є й ті, яким вже 10 років. Виставка справила дуже гарне враження, дуже позитивні емоції, яскраві фарби. Раніше, на жаль, не була знайома з творчістю цього художника. Експонуватиметься виставка «Не просто гра» у галереї «Рів'єра» до 18 травня. Вхід до виставкового залу вільний. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Поспілкуватися з поетесою Ольгою Сквірською та послухати її вірші наживо миколаївці мали можливість на творчому вечорі літераторки. Подібну зустріч зі своїми шанувальниками з початку року вона влаштовує вже вп'яте. Серед гостей була Наталя Збазнова. Ольга Сквірська каже, такі заходи зближують, тож вона завжди намагається зробити їх якомога затишними. Старанно підбирає місце проведення зустрічей, також на гостей очікують різноманітні смаколики. Загалом люблю я організовувати, проводити поетичні вечори у цікавих місцях, у цікавому форматі, щоб збити цей фльор нудьги, який є на таких явищах, як поетичні вечора. Я хочу, щоб це було сучасно, стильно, гарно. Це було все сучасно, стильно, красиво. Творчий вечір складався з кількох частин. Перша – ретроспектива у дитинство письменниці. Тут долучились батьки Ольги та син. Далі поетеса зачитувала свої вірші. Серед гостей творчого вечора – Тетяна Савірська. Розповідає, з Ольгою і її творчістю познайомилась нещодавно. Втім, вірші поетеси одразу прийшлись до вподоби. Коли я говорю про поезію, це поезія, яка торкається душі. Це щирість. І от щирість, вона для мене є дуже важливою. Я це почула. А от Аркадій Суров товаришує з Ольгою вже не один рік. Каже, вірші Ольги йому дуже близькі. Вона мені близька серед миколаївських поетів та жінок, зокрема. Вона мені ближче за всіх. Ну, я не знаю чому. Ну, за збігом, за резонансом. Ось якось так. Завершився творчий вечір вільним мікрофоном. Слухачі ставили свої запитання поетесі. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На дану годину це всі новини, про які ми планували вам повідомити. Але прощаємося ненадовго, до 8 ранку. Очікуйте на продовження інформаційного огляду та не перемикайтеся.